Аби зберегти тепло у шкільних приміщеннях, необхідно для початку замінити всі вікна та двері. Років 10 тому у Вишківській ЗОШ 1-3 ступеня номер 1 частково їх замінили. Тому із 300 вікон ще залишилось замінити більше сотні. Ця потреба в заміні вікон і збереження тепла в школі, вона виникла вже давно. Велика втрата тепла проходить якраз через ці старі вікна і двері, так як вони вже себе, так скажімо, вижили. Вони є в такому стані, що їх вже не можна вважати, що вони утримують тепло. Тому є дуже нагальна потреба в заміні цих вікон і встановленні енергозберігаючих вікон. Входів і виходів тут кілька. Власне, є потреба і у заміні вхідних дверей. В найгіршому стані в плані теплозбереження, теплосанації – це школа номер 1. Це ЗОШ 1-3 ступенів. Це 860 маленьких мешканців Вишкова, які регулярно, щорічно мерзнуть у цій школі. Тому є така хороша перспектива заміни вікон. У усій школі це близько 120 штук, і дуже надіємося, що до кінця року ці роботи будуть виконані. За десятиліття тут нічого взагалі не робилося по заміні вікон. Є велика втрата енергоносіїв. От в нас, як в нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Кузькій районній раді, після звернення Вишківського сільського голови Ярослава Івановича, була ідея зробити проєкт для заміни вікон та дверей. Відповідно, ми звернулися до фракції Радикальної партії, особливо до лідера Радикальної партії Олега Ляшка, щоб він посприяв у виділенні певних коштів, щоб реалізувати цей проєкт. Шанси у школи на реалізацію проєкту великі. Представники місцевого самоврядування Хустського району кажуть, проєкт внесений в постанову Кабміну по соціально-економічному розвитку, після чого з державного бюджету виділять необхідні кошти. Ми надіємося, що цього року вони надійдуть на рахунки районного бюджету і ми зможемо реалізувати цей проєкт. Приблизна вартість цього проєкту близько 1,5 мільйона гривень. Це, щоб так розуміти, це ми замінимо всі вікна, які не замінені до цього часу. Тобто це близько 120-130 одиниць конструкцій, які зможуть зробити школу теплішим. Відповідно, і діти будуть навчатися в більш комфортніших умовах. До слова, раніше взимку в шкільних приміщеннях температура падала до 13 градусів, при нормі від 18 до 20. Після впровадження цього проєкту тут збираються реконструювати шкільну котельню та системи опалення в цілому. В котельні покрівля є односкатною, і вона є затікає і псуються стіни, замикають і псуються стіни, тому є потреба в покрівлі. Двоскатної такої покрівлі. Сама система опалювання в школі, вона є в 79-му році, і вона капітально ще не ремонтувалася. Частинами вона проходила певні етапи такого ремонту, поточного ремонту, заміни окремих ділянок труб. Наразі є потреба й у заміні батарей та труб, яким вже майже 40 років. Тож, аби зима для тутешніх школярів була теплою, ще треба багато над чим працювати.